Бюстгальтер м'яка чешка польського виробника Кінга, моделі 1119. Бюстгальтер м'яка чешка – це літня колекція, він дуже яскравий і з таким чорним акцентом виглядає модно і гарно. Всередині нееластична мережа, воно добре підтримує форму і великі груди. Зовні дуже м'яке і приємне на дотик, ярко-малінове мережево. В поясі немає бокової кісточки, пояс прикрашений мережевим, як і бюстгальтер, і також цей кантик чорний. Він добре підтримує пояс під грудьми, він на резиночці і прикрашає цю білизну. В поясі два ряди гачків, бретелі не зйомні. Всередині чашки форма з Т-образним крієм, така форма дає гарну круглу і глибоку форму бюстгальтера для зони декольте, і також груди збираються ближче до центру. Бежева основа, вона така дає нюд ефект і дуже гарно поєднується з яскравим мережевим і з такою чорною обробкою. До цього бюстгальтера труси сліпи. На дотик, як ми казали, дуже приємне, м'яке, еластичне мережево, м'які еластичні резиночки, обов'язково бавовняна ластовиця. І ззаді напівпрозоре мережево. І воно комбіноване по двом кольорам. Це артикул трусів 1120/2.